Це зупинка громадського транспорту на вулиці Миру в Тернополі. Начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Олег Соколовський розповів, наразі дезінфікують зупинки громадського транспорту і перехрестя доріг у Тернополі один раз на добу. Спочатку ми поливаємо простою водою, за ним йде машина, яка спеціально заповнена сумішю, це суміш солі і неохлору. Фактично це йде повне знезараження території. Правда, вулиці ми проходимо більш швидше, тому що тут не треба особливо концентрованого такої роботи. А особливо багато ми робимо на перехрестях, тому що тут скупчується багато людей, багато транспорту, тому звернули увагу, що машина приїхала декілька разів. Не один раз, а декілька разів, щоб був ефект максимальний. І так по кожному перехресті, по кожній вулиці щодня. Зараз багато пилюки. Коронавірус має властивість бути де завгодно. Пилюка піднімається, і ви можете просто бути заражені від цих речей, які ніколи не сподіваєтесь. Тому треба це все злити. Так, не заразити. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про дезінфекцію зупинок громадського транспорту, кажуть. Сказати відразу, що буде ефективно, ні. Але попередження якесь, воно дасть свій результат все-таки. Позитивно. Так, що маємо, то маємо, що Господь дасть, то буде. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповів, неохлор, яким обробляють зупинки громадського транспорту, не шкодить людям. З огляду не тільки на проблему коронавірусної інфекції, а й на проблему туберкульозу, грибкових захворювань, ВІЛ-інфекції, я думаю, що на загал це корисна справа. Взагалі для дезінфектантів є такі критерії – ефективність і безпечність. Всі хлорні препарати, хлормісні препарати, вони як ефективні, так і безпечні. Я нагадаю, що питну воду знезаражують рідким хлором. П'ємо цю воду. Тому ті концентрації, які використовуються для дезінфекції обладнання на зупинках, вони є абсолютно безпечними. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.